Вітаю вас, мої умнічки, розумнички. Сьогодні ми з вами побуваємо в скрипторії середньовіччя і спробуємо уявити, як створювався псалтир для відомої на той час людини сера Джефрі Латрелла. Моя історія буде називатися «Усі фарби життя» або «Середньовічні писарі та ілюстратори». Сер Джефрі Латрелл дуже хворий. Він лежить у себе в спальні в замку Ернхем-Менор. Це в Англії. Його очі заплющені. Його дружина леді Агнес навшпиньки виходить з кімнати. «Він помер?» – запитує леді у лікаря. «Все в руках Божих», – каже лікар, як завжди у таких випадках. Сер Джефрі побоювався, що хвороба послана йому в кару за гріхи. Може, він чимось прогнівив Бога? Він вирішив замовити для себе та своєї родини священну книгу. Нехай Бог побачить, що душа сера Джефрі тягнеться до світла. Для нього виготовляють псалтир – збірку біблійних гімнів або псалмів. За 2 дні шляху від замку у місті Лінкольні на сході Англії переписувачі жваво реплять пір'ями, виводять псалми на великих листках пергаменту телячої шкіри. 700 років тому з неї робили книги. На одну книгу йшли шкіри цілої череди корів. Зал, де працюють переписувачі, називається скрипторій. Тут переписують Біблію для священників Лінкольнського собору та місцевих дворян. Всі тексти пишуться латинською, мовою Римської імперії, яка тепер стала мовою католицької церкви. На латині ведуться й богослужіння, хоча більшість людей у цих краях розмовляють лише англійською. Коли переписувачі закінчують роботу, за справу беруться ілюстратори. Вони заповнюють вільні місця у книзі, малюють фігури святих, витончені візерунки дивовижних звірів, яскраві мініатюрні сценки. Сер Джефрі хоче, щоб у його книзі були не тільки розкішні картини на золотому тлі, але й прості життєві замальовки. Селяни працюють в полі, годують тварин, танцюють під музику, кричать і б'ються. Сьогодні в скрипторії немає спокою. З вулиці лунає шум і гам. Під вікнами хтось затіяв сварку. Крики та лайки заважають ілюстраторам працювати. «Ти куди преш, як теля?» Надривається чийсь чоловічий голос. «Сам розуй очі, свиняче рило! Ось тобі!» Чується дзвін розбитого посуду. Старший ілюстратор затискає вуха. «Все, більше не можу», – шипить він. «Як я можу малювати під цей безбожний вереск?» На картині зображений сер Джефрі з дружиною та пачерком. Він сидить верхи, закутаний у лати і чекає на початок турніру. На його плащі та на попоні коня красується герб Латреллів – сірий птах на блакитному тлі. Леді Агнеса подає чоловікові тяжеленний сталевий шолом. Спершу митець поклав на сторінку шар позолоти. Потім тонко і майстерно промалював постаті, у найдрібніших деталях виписав обличчя та одяг. А поля малюнку заповнив багатим візерунком. Робін, молодший художник, підходить до вікна. Подивитися, що діється на вулиці. А там 2 чоловіків щепилися у бійці. Один розбив пивний кухоль об голову іншого. Робіну приходить в голову одна думка. Він швиденько ховає перо і накидає фігури забіяк. Потім подає малюнок старому майстру. Побачивши картинку, художник посміхається. «Непогано», – киває він
і серу Джефрі має сподобатися. Ось тільки старий нахиляє голову над плечем Робіна. Оцьому хлопцеві треба сильніше скривити рота. Бачиш? Ось так. Наступного дня майстер закінчує портрет сера Джефрі на коні і посилає Робіна в маєток показати малюнок Латрелам. Шлях не близький, але дні влітку теплі та ясні. Над луками пливе запах зрізаної трави, сінокіс у розпалі. Пара биків тягне великий віз із сіном, і Робіну довелося відступити вбік, щоб їх пропустити. У прохолодному залі Робін зустрічає лікаря. На горі у спальні сер Джефрі, напівлежачи, спираючись на гору подушок. Обличчя в нього змарніло і палає від жару. Леді Агнес стоїть біля чоловіка. Вона кличе Робіна, і той кладе портрет на ліжко. Мій вчитель сподівається, що картина отримає ваше схвалення. Хворий піднімає повіки, ніби посміхається. Потім глибоко зітхає. Він заснув? Чи може? Ох, який був тоді чудовий день. Турнір бачиться серу Джефрі так само яскраво та чітко, як на малюнку. Вірний кінь, сірий у яблуках, б'є копитом і мотає головою від нетерпіння. Сер Джефрі вже змок від спеки у своїх обладунках, але легкий вітерець холодить йому обличчя через щілинку забрала. Натовп захоплено кричить «Латрел! Латрел!». Він підіймає важкий спис і, тримаючи його на перевагу, галопом летить в атаку назустріч супернику в чорному шоломі. Земля тремтить під копитами бойових коней. Псалтир Латрела був створений в Англії десь між 1320-1345 роками на замовлення сера Джефрі Латрела, лорда маєтку Ірнхем у Лінкольнширі. Це в Англії такі складні поселення. Латрельський псалтир був створений багатьма митцями, імена яких не збереглися, на жаль, але всі вони мали трохи різні стилі. Першого митця Латрела називають декоратор. Він використовував лінійний стиль малюнка, а не двомірний підхід. Другий художник Латрела – колорист. Часто малював образи, які були більш об'ємні, і виконував у стилі раніше намальованих фігур, таких як Христос. Пам'ятаєте? Колорист приділяв більше уваги формі і поставі людини в своїх малюнках. Третій художник Латрела – ілюстратор. Надавав перевагу двомірному стилю. Четвертий художник – латрельський майстер. Був вправний у сільській тематиці і виразних гротесках. Він також намалював портрет родини Латрелів. Художник показує високу майстерність у створенні ефектів тіні і текстури. Псалтир Латрела розміром 37х27 см невеличкий. Написаний латиною і містить 309 сторінок. Нині цей манускрипт зберігається в колекції Британської бібліотеки в Лондоні. На цьому моя історія закінчується. Замалюй, будь ласка, що тобі сподобалось найбільше. До нових зустрічей. Пока-пока.